Кулінарно-магічного шоу! Так, так, готові! Зараз тут з'явиться кролик! Мейджик, Бейджик, Бейджик, Мейджик! Ви готові побачити кролика? Так! Мейджик Міксіс Пікслін! Вау, що це за магія? Арина, тепер спробуй ти! Тільки промов чарівні слова! Мейджик Міксіс Пікслін! Мейджик Міксіс Пікслін! Що ми з цим будемо робити? Арина, ми будемо створювати зілля, яке відкриє чарівних лялечок! Ти готова? Поринути у зачароване царство Magic Mixis Pixling. Так, готова. Тоді обирай, яку першу ми відкриємо. Давай ось цю лялечку. Потрібно розірвати упаковку ось тут. Всередині упаковки знаходяться магічні інгредієнти, які ми будемо додавати в магічну колбу. Отже, ми маємо магічну колбу, еліксир сили під номером 2, чарівний інгредієнт під номером 4, ще один магічний еліксир під номером 5 та ще один чарівний інгредієнт під номером 6. Як цікаво, я вже хочу створити чарівне зілля! Так як ми маємо справу з рідинами, для уникнення неприємностей поставимо колбу на тарілочку. Будемо виконувати все за інструкцією. Ще нам знадобиться звичайна вода. Отже, нам потрібно видалити ось це кільце і потягнути за вкладку. Тепер додамо цей еліксир сили. З цим справилися. Тепер додамо воду до лінії максимум. На черзі мішечок номер 4. Це магічні кришталеві кульки. Додамо ці кульки до нашого зілля. Наступний крок – це додавання іншого магічного еліксиру під номером 5. Вау, який неймовірно синій колір! Настав час останнього чарівного інгредієнту номер 6. Це чарівне крильце метелика. Додамо крильця у колбу. Ще нам треба дізнатися чарівні слова. Чарівні слова знаходяться ось тут. Тепер прокрутимо кришталевий самоцвіт до упору. Арина, ти готова промовити чарівні слова? Тоді вперед! Magicus Mixus! Тільки поглянь, синє зілля стає прозорішим. Вау, кого ми магічного створили? Вау, лялечка-метелик схожа на казкову фею. Дістанемо лялечку із циліндра. Це лялечка Пікслінг Фліта. Прекрасний метелик. Сила її зілля – успіх. Вся вона в жовто-рожевих тонах.
Тільки погляньте на це розкішне жовто-рожеве волосся. Його можна розчісувати та заплітати. А ще у лялечки тендітні вусика метелика. Перше, що привертає увагу до лялечки, це містичний самоцвіт у вигляді метелика на чолі. А ще вушка у формі крилець метелика. Ця пікслін має артикуляційні ручки. А на спинці, як і в справжнього метелика, є рожеві крильця. У Фліти неймовірно повітряна сукня, прикрашена візерунками крилець метелика та блискітками. На ніжках високі сандалі, оздоблені дорогоцінними камінчиками, а також крильцями метелика. Цікаво, яка лялечка у іншій містичній колбі? Зараз ми дізнаємося. Тут також ми маємо рожеве та блакитне зілля, але інші інгредієнти в мішечках номер 4 та номер 6. Цього разу ми будемо теж робити все за інструкцією, але трішечки швидше. Додаємо еліксир сили в колбу. Не забуваємо додати водички. Це чарівна пелюстка троянди. Додаємо пелюстки до нашого зілля. Далі еліксир номер 5. Ми все ближче до магії. А ось і останній інгредієнт. Це ріг оленя. Ця лялечка Пікслін у вигляді оленя. Її ім'я Дірлі. Дірлі – вільна душа. Сила її зілля – дух пригод. У лялечки гарне, пряме довге волосся, яке має яскраво-рожевий колір. Вушка у Дірлі, як у оленя. Візерунок на обличчі, як у оленя. Навіть є ріжки, як у оленя, але вони малинового кольору. На чолі Дірлі також присутній самоцвіт, але у вигляді квіточки. Також ми можемо помітити квіточки на обличчі лялечки, на її костюмі та взутті. Які ж ці лялечки красуні! Приєднуйтесь до казкового світу, Мечик Міксіс Пікслінг!